малята. Сьогодні я пропоную пограти в театр. А ляльки ми разом з вами будемо виготовляти з різних підручних засобів, що знаходяться навколо нас. Чудовою лялькою може стати звичайна шкарпетка, яка загубила свою пару. Для того, щоб наша лялька ожила, нам потрібно шкарпетка, нитки для зачіски, гудзики і прикраса, і клеєвий пістолет. Беремо шкарпетку, одягаємо її на руку. Наносимо клей. Ось з'являються очі. Ой, я вже бачу, але ще чогось не вистачає. Мабуть, зачіски. Приклеюємо зачіску. Лялька майже готова. Доброго дня! А ще до нашої шкарпеткової ляльки ми можемо додати різні аксесуари. Бантик, краватку, а ми додамо метелик на шию. Приклеюємо метелик. Ой-ой-ой, ти хочеш сказати, що я недостатньо гарний? Ти тільки-но з'явився, а вже якийсь незадоволений. Я створений для того, щоб виступати. Я суперзірка. А як же суперзірка? Ось бачите, малята, як із звичайної шкарпетки, яка залишилася без пари, можна виготовити чудового зіркового актора. А давай виготовимо ще якусь ляльку. Добре, давай. Дивись, у мене є подушка. Так. Для того, щоб виготовити ляльку з подушки, нам потрібно буде вирізати посмішку із фетра. Також потрібно приклеїти очі. У нас з вами будуть пластикові. Носок буде виготовлений помпон із ниток та тканини. Приклеюємо носика. Також можна взяти будь-який головний убір на ваш смак. Притискаємо до подушки. Ще нам потрібно прив'язати помпони до кінчиків подушки. Наша звичайна подушка перетворилася на елегантну подружку для тебе. Ось яка красуня, погляньте. Дуже приваблива. А ще у мене є паперові стаканчики. Давай спробуємо зробити з них казкових героїв. Так, давай спробуємо. Які чудові будуть у нас герої. Зараз ми будемо їх оживляти. А для цього нам потрібно взяти паперові заготовки із кольорового паперу, клей-маркер і паперовий стаканчик. Спочатку беремо виготовлені очі, наносимо на них клей і приклеюємо до стаканчика. Далі беремо дзьобик. Наносимо клей, і ось майже наше курчатко готове. Ще потрібно приклеїти гребінчик, і зачіска нашого курчатка готова. О, як чудово, як симпатично! Ось наш казковий герой готовий. Черв'ячок, а ти здогадався, яких казкових героїв ми виготовили? Так. Це ж свійські тварини – корівка, поросятко та курчатко. Якщо вам здається, що у вас зовсім нічого немає, що можна перетворити на ляльку, то у вас завжди є ваші руки. А для цього нам потрібен лише маркер. Будь ласка. Дякую. Ого, так нас тут на цілих два театри вистачить. Нічого собі конкуренція.
Зіркою лялькового театру може стати будь-хто і будь-що. Головне – мати поруч друзів-однодумців, фантазію і гарний настрій. Тож до зустрічі в театрі! До зустрічі!